Екскурсія присвячена традиціям святкування Дня Святого Миколая, Нового року та Різдва. Екскурсовод Ольга Зайцева розповіла, як українці відзначали раніше зимові свята. Треба було поділитися своїм добробутом, багатством. Вот, ну, якщо календарщики приходили в бідну сім'ю, і не дай Бог, там хтось заболів, вони весь цей мішок, ребята, оставляли в цій хаті, щоб чоловік виздоровів, щоб сім'я піднялась з бідності. А вот с 13 на 14, что у нас будет? Старый Новый год. Старый Новый год, и Небосы, и Миланка. Діти відтворили різдвяну містерію «Водіння кіз». І козочки починають весело танцювати. Ну, дівчоночки, ну давайте, давайте. Поднімайте всім настроєння. Ну, козочки, давай, ну, козочки, давай, давай. Після майстер-клас з виготовлення традиційної прикраси української оселі – павука. Вот такого, или примерно такого, рождественского павука всегда вывешивали дома. Это как похоже на большую пирамиду, да? Да. Вот, всегда вывешивали под потолок, и когда дверь открывалась, ветер дул, и паук вращался, то есть вбирал в себя все нехорошее, все отрицательные эмоции, и все уходило в небо или в космос, да? Вот, а потом обязательно через год этот паук сжигался и делался новый. Діти та їхні батьки розпочинають. Для цього беруть 12 однакових за довжиною соломинок, заздалегідь вимочених у гарячій воді. Поки візьміть по 5. Обов'язково потрібно вирізати ось ці от коленця. Вони нам не потрібні. Ось ці от з'єднання, які плотненькі. Сергій Стаднік та Тетяна Невоїд привели на захід 7-річну донечку Ангеліну. Дівчинка любить виготовляти порубки. Вона нас дуже любить майструвати різні такі штучки з природних матеріалів, з картону і так далі. Тому якщо ми у місті бачимо такі заходи, то ми стараємося завжди її привезти, тому що їй це цікаво. До того ж, ми самі родиною дуже любимо такі історичні екскурси, любимо десь подорожувати, щось досліджувати. В музеї я вже була кілька разів, але з чоловіком ми ще якось не співпадало, щоб ми сюди дійшли, тому вирішили одразу і дитину вигуляти, і себе вигуляти, подивитися експозицію, скажімо так. Робить своїх павучків родина Тудовших – тато, мама та дві донечки – Зоя і Єва. Ну, я думаю, у нас виходить правильно, начебто все робимо, як нам казав екскурсовод, як нам показував на майстер-класі. Донечка проробила першу половину, а я роблю останню, найважчу. Ми робимо павука із соломи, і мені дуже це подобається. Я повішую собі у кімнату на двері. Чужого у нас вийшла, павука. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.